Добрий день! Це програма «Тінейджерські новини» і я її ведуча Сафонова Анна. Поети серед херсонської молоді. Роль Херсонського академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша в житті Херсонщини. Сьогодні ми розкажемо вам про Херсонський обласний академічний музично-драматичний театр імені Миколи Куліша. Поспілкуємося з акторами, заглянемо за лаштунки. Точно будемо гаяти часу. Ходімо зі мною. Херсонський обласний академічний музично-драматичний театр імені Миколи Куліша має багаторічну історію. Він завжди вирізнявся грандіозними виставами, талановитою акторською грою та святковою атмосферою. Сьогодні ми поринемо у чарівний світ театрального мистецтва та дізнаємося найцікавіші історії із життя творчого колективу. Вже 25 років театр розквітає під керівництвом Олександра Андрійовича Книги. Він успішно організовує роботу театру, пильно слідкує за кожною подією та контролює діяльність всіх робітників. Генеральний директор має цікаву історію успіху та довгий творчий шлях. Наполеглива праця керівника вивела театр на новий рівень, зробивши його одним із найкращих в Україні. За цим стоїть величезна праця і керівника театру, безумовно, і всього колективу творчого. Тому що театральне мистецтво, воно колективне. Тут всі працюють на головний результат, на виставу, на її продаж, на позиціонування театру. Тому я завжди наполягаю, що в театрі немає головних. Тут і техпрацівник головний, і актор головний, і режисер головний, і директор головний. Всі головні, тому що ми робимо одну загальну спільну працю. Звичайно ж, душею театру є актори. Більше ніж 100 людей творчого персоналу працює для того, щоб дарувати глядачам усмішки, емоції та тепло. Акторська гра допомагає поринути людям у світ театру з усіма його таємницями. Заслужена артистка України Олександра Перновська працює у Херсонському академічному музично-драматичному театрі імені Миколи Куліша на посаді завідувача трупи з 1999 року. Але вона не залишила діяльність актриси. Олександра Васильівна ще й фея чарівниці, яка дуже любить свою героїню, тітоньку Тілі Трям з дитячих вистав. Олександра Перновська любила виступати ще в дитинстві. Актрисою стала 18 років і зараз продовжує з успіхом виступати на сцені. Її творчий девіз – робити або добре, або набратися за діло взагалі. В 99-м году я пришла в театр, конечно, как актриса театра кукол, и пришла с идеей, чтобы в волшебной стране Тили Мили Трям, где были большие куклы-великаны. И я пришла как Микки Маус. Потом я попыталась себя найти в другом жанре. Это работала я и работаю до сих пор как актриса разговорного жанра. Я выхожу с миниатюрами, как Клара Новикова, как Светлана Рожкова. И вот таким образом пытаюсь в себе не задавить актерское начало. Сергій Михайловський – артист вищої категорії у Херсонському обласному академічно-музично-драматичного театру імені Миколи Куліша. Це багатогранна, талановита особистість. Сергій є провідним актором в театрі імені Миколи Куліша, а саме в постановах «Продавець дощу» і «Козаки жартували», «Ніч перед Різдвом». А також він бере активну участь у інших постановах. Це не я вирішив, це вирішила доля. У 1995 році, це було так давно, я проходив мимо училища культури, я вирішив, куди мені поступати після школи. І побачив оголошення, де було написано, набирається до училища культури курс режисура та майстерність актора. Мені сподобалась назва. Оце все вирішило. Мені все подобається, і драматичні, і комедійні ролі. Ну, останнім часом доводиться грати в основному характерні ролі. У будь-якій професії головне наполегливо працювати і мріяти. Молодий та перспективний артист Іван Белікчі працює у театрі з 2012 року на посаді соліста-вокаліста першої категорії. Активно задіян у репертуарі театру. Тож завітайте до театру, щоб подивитися постанови з його участю, наприклад, Труффальдіно. Я закінчив музикальну академію, і тому мої ставки більше направлені на музыкальные произведения, музыкальные вообще шоу, постановки. Вот. Но, тем не менее, приходилось работать и понимать что-то новое для себя. И когда была уже сделана работа, то отмечали, что есть задатки, есть что развивать. Вот, есть что-то хорошее, есть что-то, то, что нужно
менять, улучшать, ну, в общем, как-то так. Жодна театральна вистава не обійдеться без яскравих костюмів, шикарних зачісок та вражаючих декорацій. Ця відповідальність лягає на плечі директора-розпорядника театру Юлії Бунчак. Їй підпорядковуються усі технічні працівники – від перукаря до художника-постановника. Ця посада дуже відповідальна та вимагає пильності та зосередженості. Юлія Бунчак розповіла нам, як їй вдається успішно виконувати свою роботу. Це благодаря людям, які мене окружають, моїм начальникам цехов, які дуже довго працюють в нашому театрі, які досконально знають свою роботу, на яких завжди можна положитися. Вот. І от благодаря їм. Этот механизм работает. Отже, театр грає важливу роль у житті всієї Херсонщини. Своїми чудовими виставами та затишною атмосферою він наближає херсонців до світу театрального мистецтва та розвиває почуття прекрасного. У цьому театр допомагає весь творчий колектив. Ми бажаємо акторам творчої наснаги та професійного росту у своїй справі. Для кожна вистава супроводжується ухиливими аплодисментами та посмішками глядачів. Чого почалася історія створення легендарного соціального сайту Facebook? Саме у співзасновника Facebook, студента на той час Марка Цукенберга, з'явилась думка створити цей сайт. Надихнув на це довідник приватної школи Philip Exeter Academy, де розміщувались фотографії і адреса учнів цієї школи. FaceMesh, назва цього сайту, привернула увагу багатьох студентів Гарвардського університету, а разом з тим і адміністрацію цього закладу. В подальшому Марка Цукенберга звинуватили у порушенні безпеки, авторських прав, недоторканності, приватного життя. Але згодом засновник FaceMesh виграв справу і почав працювати над іншим вебсайтом. Спочатку користувачами були лише студенти Гарвардського університету, але згодом сайт почав набирати слави і про нього заговорили всі. Наразі цей вебсайт може похизуватись декількома сотнями мільярдів доларів в обороті, тісною співпрацею з компаніями Microsoft та Google. Це дійсно є великим успіхом для цього сайту, але є одна загроза – це конкуренція. Зараз багато соціальних мереж набирають обертів щодо кількості зареєстрованих – Twitter, Instagram, MySpace, ВКонтакті, Однокласники і так далі. Але все одно Facebook є найпопулярнішим вебсайтом у всьому світі, адже саме компанія Microsoft у 2007 році придбала 1,6% акцій Facebook – 240 мільйонів доларів, що дозволило вирахувати загальну вартість компанії – близько 15 мільярдів доларів. Також у 2010 році вийшов фільм «Соціальні мережі», в якому розповідається про Марка Цукенберга та створення Facebook. Ця стрічка здобула статуетку «Золотого глобусу» як найкраща драма 2010 року. Отже, ми можемо сказати, що Facebook – це бренд, котрий доводить нам, що соціальні мережі – це не лише знайомство, спілкування та розваги, а також це серйозний бізнес. Кожного року Херсонський академічний ліцей імені Олега Васильовича Мішукова випускає майбутніх талановитих політиків, підприємців, журналістів та юристів. Сергій Пінькас – випускник 1998 року факультету правознавства, а зараз перший заступник голови міста Цюрюпинська, кандидат економічних наук, згадує про роки навчання у ліцеї як період формування. Ці ліцеї – це люди приходили вже за конкретними знаннями, і там случайних на той момент людей не було точно. Да? І з нами в групі вчились ребята, які побіждали на всеукраїнських олімпіадах. Там, естественно, для того, щоб на їх фоні як-то виглядіти, необхідно було не зубрити, да, а розуміти, вчити і доказувати преподавателям свою состоятельність, знання свої і тому подобне. Багаж знань – це точно пригодився. Сергій Володимирович зізнається, що крізь роки він проніс не тільки знання, а й дружбу, що й дотепер спілкується з однокласниками. В самому ліцеї ми почали зустрічатися, общатися з друзями. На фоні учоби це все об'єднялося, це були якісь походи совместні куди-то, якісь там вечеринки, як це зараз називають, да? Соответственно, і дружеські, якісь приятельські отношения, вони от як зародились от до сьогоднішнього дня. Сергій Пінька стверджує, що ліцей навчив головному – вмінню вчитися та бути дисциплінованим. Ці вміння і досі допомагають у житті. Корінним образом все помінялось в житті, да? Тобі дають завдання за неділю ізучити книгу формата А4 в общей сложности, например, на 800 страниц. Это заставляло студентов за очень короткий промежуток времени получать максимум информации. То есть уметь читать литературу так, чтобы брать оттуда то, что тебе нужно. Формировали те навыки, которые нужны уже будучи студентами, начиная вот способа ведения конспектов, да, и заканчивая процессом сдачи того же экзамена. Такая закалка своего рода, она, безусловно,
помогали. Ще одна сторінка із життя відомих випускників Херсонського академічного ліцею перегорнута. Та надалі на нас чекають не менш цікаві. Різні люди висловлюють свої емоції по-різному. У когось це – малюнки. Хтось виражає свої емоції через мову і слово. Хтось надає перевагу фізичній праці. Але сьогодні ми поговоримо про молодь, яка свої переживання висловлює у віршах. Нині написання віршів різного змісту – справа звична. Багато хто пише вірші не для себе, а для того, аби бути популярним. На рівні з цим люди пишуть вірші для себе, незважаючи на те, читає їх хтось або ні. Я читаю поезію нашої сучасної молоді, поезію, прозу. Коли ми проводимо конкурси авторської поезії у нас в ліцеї, то доводиться перечитувати багато творів. Деякі учні діляться своїми здобутками, просять перечитати, дати їм оцінку. І, безперечно, я задоволена тим, що я читаю. Є різні вірші, є просто римування, є глибока поезія, пейзажна, інтимна, навіть філософська, про Шевченка, про країну, про дружбу. Різну тематику піднімають діти, про ліцей пишуть. Але чим мене чарують ці твори? Тим, що вони щирі. Навіть якщо це просто зримовані рядки, але дитина щиро хотіла щось розказати, щось показати. Окрім того, деякі юнаки та дівчата пишуть вірші рідною мовою і навіть відправляють їх на конкурси. Яскравим прикладом є дехто з наших ліцеїстів. Я пишу вірші і мені це подобається. В першу чергу для мене це звільнення емоцій, мої почуття, а вже потім якийсь сенс. Мир вокруг нас иллюзорен, сколько ты в стены не бейся. К сожалению, это true story. Это смысл моих любимых песен. Творчість молоді на стезі поезії багатогранна та перспективна. Різні жанри, різні мови, різні погляди на життя оживають та здобувають барву у віршованих рядках. Ми бажаємо натхнення юним поетам та удачі. Нехай їх твори і далі радують наші душі. Це були всі новини на сьогодні. Залишайтеся позитивними та креативними. До нових зустрічей!